Підключайтесь до інтернет-телебачення від НТК-провайдер та переглядайте улюблені телеканали в HD-якості на будь-якому пристрої. Телефонуйте 0800 21 81 71. Два в одному майстри японського бойового мистецтва каталися на лижах. Айкідисти Прикарпаття зібралися на семінар серед засніжених гір у Яблуниці. Там зуміли поєднати зовсім різні види спорту – гірськолижний та айкідо. Донька Івана Яцека займається айкідо вже 8 років. Скажу вам відверто, що якщо б не айкідо, то я б бідував, напевно, з ним. Чоловік каже, маючи добру фізичну підготовку, діти вправні не лише у спорті, але й в науці. Аби урізноманітнити заняття спортом для своїх дітей та тих, які з ними займаються, Іван Яцек став одним із співорганізаторів семінару для айкідистів, який відбувся на його гірськолижному комплексі «Коза». Була моя пропозиція, щоб показати дітям зиму, щоб не сиділи в болоті. Я вважаю, що для них отакий відпочинок, трошки чуть-чуть екстриму, але не помішає. Інструкторка Федерації айкідо Прикарпаття каже, у Яблуниці айкідисти збираються не вперше, однак взимку тут ще не були. Ми зуміли поєднати два види спорту, які нічого особливого не мають спільного – це айкідо і катання на лижах. Званислава Ганощук продовжує, в рамках семінару з айкідо мають нагоду не лише відпрацьовувати техніки айкідо, а ще й кататися на лижах. Зимовий перший семінар такого типу. До Яблуниці приїхали півсотні спортсменів, зовсім юні та зрілі. За допомогою айкідо я впевнена в собі, я можу захистити себе. Подобається тематика такого бойового мистецтва. Не є айкідо таким дуже агресивним бойовим мистецтвом, а більше захисним і таким перенаправленням енергії. Микола Хльосткін айкідо займається 7 років, каже, без цього спорту себе не уявляє. На заняттях відпочиває і тілом, і душею. Більшість роботи сидячої та пов'язаної стресом, а заняття айкідо повертають назад в тіло і знімають напруження. Петро Ганчак – президент Прикарпатської федерації айкідо. Мені було 6 років, коли я прийшов займатися бойовим мистецтвом. Бойове мистецтво, яким займається вже 54 роки, називає любов'ю. Це дійсно називається любов, але якщо люди його навчаться правильно сприймати. Айкідо – це не просто махання руками, ногами. Айкідо – це життя. На тебе хтось нападає словом, ну а ти до нього любов'ю. Організатори виїзного семінару для айкідистів, самі спортсмени та їхні батьки кажуть, такі виїзні заходи дуже згуртовують. На час дуже стрімко розвиваються технології новітні, але, на жаль, втрачається елементарний навик живого спілкування. І саме завдяки таким семінарам діти і дорослі мають можливість більше здружитися, відчути командний дух. Тут досить гарно, дуже гарно згуртували дітей, так діти більше знайомляться. І батьки цікаво відпочили від щоденної рутини. З Яблуниці Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.